Я вас дуже рада бачити у нас в гостях, і є така приємна новина від вас, що у цей заполітизований час раптом людина випускає трек, пісню під назвою «Так приємно». Я коли почула, побачила про те, що анонс вийшов вашої пісні нової, відразу захотілося вас запросити, поговорити, тому що мені здавалося, що ви ніби кудись зникли. Аж раптом, коли я почала перечитувати, готуватися, дивлюсь, та ні, не зник, то, напевно, це якась є проблема наших засобів масової інформації, що ми не так бачимо, не так часто чуємо наших виконавців, наших митців. Вони щось роблять, а ми ніби про це не знаємо. То давайте з цього почнемо. Чим ви займаєтеся весь цей час? Хотілося б побільше дізнатися. Зараз у нас 2019, да? А до цього у нас був 2018-17 рік. Да? Візьмемо цю відстань у 2 роки, щоб досить швидко пробігтися по ним. Тому що 16-й рік він був дуже складний. Це коли я лікувався, робили операцію і так далі, і так далі, і так далі. Це було вже 3,5 роки тому. Уявіть, як швидко летить час. 17-й рік. Весна. Вийшов альбом, літературно-поетичний альбом «22», який я записав в співавторстві з Орестом Крисою. І там були тексти виключно українських письменників, поетів. Шевченко, Костенко, так? Шевченко, Костенко, Богдан Ігор Антонець, Сковорода, Михайло Яцьків, потім сучасні поети, письменники, Андрій Фріл, репер, Юрій Дубінський і так далі. Тобто, багато... Зараз, от пройшло 2 роки, зараз я часто читаю в засобах масової інформації такі натхненні публікації. От вона заспівала на вірш Богдана Гарантоновича, вона заспівала на вірш Костенка, вона, і чи він там переспівав Шевченко. Якось, коли ми випустили наш альбом, якось так тихо реагувала. А він не потрапив в ротацію, так? Засоби масової інформації, ні, його підтримували і радіостанції. Jam FM, Radio Rocks, ще десь, здається, він звучав. Потім ми з Орестом зробили тур на 12 міст України. Це був клубний тур, тому що атмосфера має бути все ж таки камерна, і щоб донести цю віршовану поезію, ці пісні, ці тексти. Тому у нас було 7 концертів в Україні і 5 концертів в Німеччині. В німецьких містах, там так само в клубах. У нас і диск вийшов, і ми провели таку презентацію на 12 міст, де була можливість, ми збирали засоби масової інформації, там прес-конференції. Особливо раділи виходу цьому альбому, звісно, в Німеччині. Ті люди, які там мешкають, і українці, і навіть німці. Їм було дуже цікаво слухати наші пісні. Вони отримували переклади від поезії нашої, і знаючи переклади, вони слухали музику. Потім вийшов у мене сингл «Щасливий», який потрапив до ефірів радіо. Режисер Бехан Тепс, ми знімали кліп у Франції, а у містечку Довілля, це недалеко, це 180, ну для мене недалеко, знаючи відстань, які я долаю, там 180 кілометрів від Парижу, це для мене недалеко. Тому я називаю це Підпаріж'є. От, хоча це вже біля океану, біля Ла-Маншу, ми зняли відео досить позитивне. Потім, після того, в мене ще виходило багато синглів. Це російськомовна пісня «Слушай», яка зараз потрапила до саундтреку. Я думаю, коли вже вийде цей серіал, можна буде послухати, я тоді вже остаточно проанонсую. Пісня «Сьогодні», яку я присвятив своїй дружині, вийшов кліп на пісню і сингл «Лелека». У мене наприкінці минулого року вийшов альбом «Збірка новорічно-різдвяних пісень». Там, здається, 9 композицій.
було виключно новорічно-різдвяного напрямку. І досить цікаві там були колаборації з різними артистами, з львівським ансамблем, вокальним ансамблем «Ноель», з британським бас-гітарістом Коліном Едвіном композиція, і «За стартою» спільні пісні. Тобто багато там, ну, альбом сам по собі він такий святковий і досить цікавий. Окрім того, за цей період я долучився до написання музики до фільму «Міф». Це документальна стрічка про нашого оперного співака Василя Сліпака, який мав шалену кар'єру як оперний співак у Франції, у Парижі. І коли почув про події в Україні, приїхав і загинув на Донбасі. Цей фільм зараз показують в багатьох країнах, і там є моя музика. І він зараз перемагає і на фестивалях, і навіть нещодавно в Україні він став найкращою документальною стрічкою за премію, зроблену в Україні. Також за цей період я долучився до написання музики до фільму «Людина з табуретом». Я про це хотіла теж розпитати. Я Фрілом написали пісню, Андрій написав текст, я написав музику. Але коли вже такі трагічні події сталися, і Леонід пішов в життя трагічно, і вже коли почався монтаж фільму, довелось переробляти музику так на замовлення режисерів. Тому також це була певна робота. Плюс... Ну, взагалі, можна я переб'ю зараз, бо цікаво, співпраця з кінематографом, я так розумію, у вас відбувається регулярно. Да? То до «Міфу» ви писали саундтрек, да. Тепер до «Людини з табуретом». Тобто це новий такий напрямок у вашій творчості? Ні, справа буде? В тому, що вже близько 6 років це відбувається більш-менш регулярно. А до цього я писав і для серіалів, і для кіно. Тобто для мене це дуже така практика зрозуміла, враховуючи те, що я виграв грант на навчання у британського композитора Майкла Прайса, який написав саундтрек до фільму «Шерлок Холмс» і отримав за це премію «Еммі». І британська рада обирала композиторів, і вони влаштовували ці курси кінокомпозиторів. Там була серед головних менторів, це був Майкл Прайс і наша відома Алла Загайкевич. І там я проходив курси підвищення кваліфікації як кінокомпозитор. Курси відбувалися виключно англійською мовою. Довелося і англійську свою підтягувати. І дуже багато я здобув знань, і завдяки мені сподобалось знати британський підхід, тим більше від людини, яка відома в усьому світі як композитор, яка працює переважно на студії Abbey Road, працює з оркестрами, з різними оркестрами, і навчалися ми всьому від розбудови бюджетної складової на те, що тобі потрібно, до підбору інструментів, до того, як в якій сцені, як прораховувати темпоритм, коли у тебе немає темпоритму, як слідкувати і прописувати рухи героїв. Така тонка досить схема, і дуже, дуже цікаво, коли у тебе в програмі відео, і тобі треба щось таке створити, але у тебе має бути темп, має рухатись, і рухатись дуже швидко, прискорюватися, і ти маєш цей тайм-чек поставити буквально на кожен крок людини, яка біжить, і зробити це непомітно в музиці, і потім ще це прописати з оркестром, і потім ще вкластися в той бюджет. Бо якщо ти погано прописав ноти, оркестр десь, може, там помилився, то переробляти тобі доведеться за свій кошт. Тобто це досить така цікава практика. Плюс, окрім того, ми беремо ці 2 роки, да? Десь приблизно півроку, трошки більше, вже скоро рік буде, як я подолав
свою післяонкологічну депресію і страх, в якому я жив. Та? Ну, ми дуже раді, що ви подолали. Дякую. Ми всі хвилювалися за вас. Так, зараз такий термін 3,5 роки, це вже досить такий серйозний термін, коли можна видихати спокійно. Я трошки видихнув раніше, коли 8 місяців тому народилася донька, перша у мене донька. Хоча прогнозів майже не було на появу дітей, як таких взагалі. Але, дякуючи Богу, з'явилася Даяна Едуардівна. От, це дуже надихнуло і на написання і нових пісень, і нової музики. І зараз синглом «Так приємно» ми розпочинаємо абсолютно спокійно, абсолютно знаючи, що ми робимо, куди ми йдемо, ми починаємо новий етап. Ну, можна сказати, начебто було одне життя, далі життя змінилось, і це можна сказати, що починається нове життя з новою музикою. Тобто, ну, радикально, звичайно, немає змін, тобто я не став там діля, який раптом почав, ну, якось став різко супертанцювальним співаком чи суперрокером, там стягнув себе якимись там джинсами кожаними, шкіряними і так далі. Але ми змінили трошечки підхід, змінили тактику і розпочинаємо от новими синглами. Спокійно, а якщо артикулювати, в чому зміна все ж таки? Я ж кажу, в підході. В підході, в настрої в якомусь. В підході, в настрої, в напрямку. Тобто також і до музики. Тобто є такий певний синтез зараз в музиці, у мене більше електроніки з живими інструментами, так? То один час я використовував в своїй творчості виключно там всі живі інструменти живих людей. Зараз це замішується там з семплами, з якимись. Ну, тобто для мене це звична практика, але у власній творчості я не так часто це використовував. І це все цікаво. Окрім того, за ці 2 роки були виступи на фестивалях з моїм фолк-проєктом «Астарта». Ми також працюємо над новим альбомом, новими піснями. Це вже 3-й буде альбом. Тобто, от я зараз розказав про все це. До цього ми зараз ще додамо близько 2000 годин уроків, які я дав дітям приватних, бо у мене є власна школа, власний музичний клас, він знаходиться при творчій майстерні «Світлиця», от лід містечку «Мануфактура», і там я займаюся. Ну, тобто, не знала про це, там діти навчаються у мене вокалу, грі на гітарі, створювати аранжування, писати пісні, правильно слухати музику. Розуміти музику не просто пісню як пісню, а ми розбираємо в плані аранжування, що веде, який головний інструмент, що буде, якщо прибрати хет чи бас-бочку. Ми проводимо аналіз, чим відрізняється мінус від плюса. Тобто, начебто, комусь це здається елементарні речі, але ці поняття мені би хотілося, щоб вони були у дітей. Щоб вони розумілися, ну, це не просто от іде, от, ну, щось іде, от музика, і все, це музика, так? Ну, звісно, це музика, але що можна розібрати? Так, що це бас-гітарочка грає, а це гітарка, а це клавіші, а це синтезатор, так? А якого віку діти до вас приходять займатися? Від 3 до 12. Приблизно такий вік. Ну, і, звісно, займаються дорослі. Дорослі це завжди у мене були. От. А зараз переважна кількість – це діти. Ну, тобто, це ми за рахунок співу і формуємо правильну дикцію, тому що деякі діти плутають літери, ми співаємо, щоб не плутати літери. Є в мене певні методи навчання, наприклад, навмисно покривлятися і переробити текст пісні. Коли дитина помиляється, вимовляючи слово, коли вона починає кривлятися, вона що робить? Вона робить навпаки. І це навпаки стає правильним. І вона просто
звикає так робити. Так, просто, вона але дієво. Вона дуріє там, їй це подобається шалено там. Ну, досить така цікава річ. Ну, ще в мене є свої секрети. Плюс це може бути музична терапія. Дитина може прийти втомлена там після роликів, після англійської, після додаткової, там, після кінного спорту, після басейну, там, після футболу, там, на 6 вечора чи на 7 вечора на заняття. Да? Тому що графік у мене майже вже нема куди ставити дітей. Тобто вже є трошки черга, тому що я працюю 4 дні на тиждень, щоб мати ще вільний час на основну роботу, на сім'ю, звісно. І тоді просто дитина може полежати 5-10 хвилин. Є місце, є матрасик, є ці кріселки м'ягенькі. І я просто наживо граю якусь релакс, лаунж музику. Як то кажуть, арт-терапія, так? Да, можна так, так, да, дитина лежить, відпочиває, закриває очі. Ми можемо проговорити, поімпровізувати, погратися в асоціації. Ви як себе позиціонуєте? Бо ви і композитор, і співак, і продюсер, і вже тепер я бачу, як викладач ви себе реалізували. От як ви себе визначаєте? В першу чергу ви хто? Композитор? Я в першу чергу артист, співак. Співак? Все-таки так, співак. Співак, композитор, а викладач – це, знаєте, як в команді граючий тренер. Угу. Тобто, що цікаво, що я і практикую, і виховую. Ну, тобто, і діти зі мною на концертах виступають. У нас періодично є концерти, і я з ними граю, я їх виштовхую на сцену. Деякі діти мені рік тому казали, що на сцену не то, що ніколи. Сюди в клас ніхто не вийде, поки я співаю. І вони виходять потім на сцену, і вони співають. Ніхто ніколи, ми ніколи не використовуємо фонограми. Навіть я вчу дітей виконувати музику взагалі не тільки під мінусовку, а просто переробляючи пісні, роблячи власні версії. Ну, з моєї, звісно, подачі. Я, наприклад, якось там під фортепіано чи під гітару переробляю якусь відому пісню, яка їм подобається. І ми співаємо, і так само ми робимо це на сцені. Є рейтинг певний улюбленців дітей. На першій сходинці знаходиться у нас серед того, що люблять діти, Христина Соловій. На другій сходинці у нас знаходяться пісні «Океан Ельзи». На третій сходинці у нас знаходяться пісні Сергія Бабкіна, україномовні. Такий дитячий рейтинг можна навіть да. назвати. Ну, відповідно, переважна більша кількість дітей переспівала майже всі мої дитячі пісні із альбому «Віршолюбики». Потім, ну, відповідно, мої пісні «Діля» теж в великій кількості. Закриває наш рейтинг пісні Олега Вінника і Олі Полякової. Відповідно, у нас в рейтингу знаходиться «Квітка Цисік». І я долучаю дітей до виконання цих пісень. Модні закордонні пісні західні, серед них і «Eminem», і 21 Pilots, хто там ще, ну щось є з російськомовного такого репертуару, так іноді дивують дітки. Ну, тобто палітра дуже багата. От раз ми вже заговорили про підліткову аудиторію, про ну, дітей, підлітків. У нас же взагалі немає репу для підлітків, ну, підліткової музики нібито немає. І вони всі слухають російських виконавців. Це я говорю як мама підлітків. От вони слухають російську музику, і я ніяк не можу переконати, що от є українські групи, класні пісні. Ні, і дійсно оця прогалина, напевно, існує в сучасній українській музиці. Ми якось оцю аудиторію не охопили, і як з цим бути?
Ну так, да, взяти хоча б, ну, начебто, український, да, проект, це Open Kids. Але він, ну, начебто, російськомовний, так, він, так. І він дуже сильно розвинутий, і він також впливає там, чи ще якісь гурти. Ну так, да, такого молодіжного, такого юнацького репу. Ну, реп у нас гарно розвинутий, в принципі, в Україні, як культура. У нас багато реп-команд. Є україномовні, є російськомовні. Там Фріл, Ярмак, ну, але ТНМК. Вони більш інтелектуальні і розраховані на дорослих, так? А ну, от такого, да, репу підліткового, да, який їм цікавий. От їм це цікаво, їм хочеться, вони починають слухати, ну, незрозуміло що. А ви кажете, що дітки до вас прийдуть, треба виховувати реперів, значить. От ви поставте собі таке, ну, завдання. Ну, так, ті учні, які хочуть почитати реп, вони володіють... Декілька учнів є такі, які вони володіють англійською мовою, і переважно їх напрямок уже, ну, трошки інший. Угу. Вони хочуть там, дивляться в напрямку Емінема, там, доктора Дре, ще якихось там закордонних виконавців. Ну, найвищого рівня. Якими, да, і вони на тому вчаться, і то співають. Або якісь альтернативних реперів, я назви. Назви зараз не пам'ятаю, але досить такі цікаві, неоднозначні. А ви вже заговорили про колаборації, що ви постійно в колаборації з кимось працюєте. У вас дійсно дуже багато якихось спільних, ну, спільних проєктів, дуетів. І ось остання пісня, да, про яку ми зараз говоримо, угу, так приємно, ви її написали спільно з... Ірма Пашковська. Так. Я хотіла просто більше, що це за чашка кави ГО, що це за така... Це досить об'єднання, цікаве об'єднання, яке знаходиться в Черкасах. Ірма, вона дизайнер одягу. Вона розробляє, у неї там свій бутік, вона цим займається, вона шиє, ну, модельєр, як це ще можна сказати. А оце чашка кави Че. Я зрозумів, що їхньою діяльністю є якраз ці творчі вечори, вони збирають там людей, які читають вірші, пишуть. Це в Черкасах все відбувається, да, так? Так, да, так. Да. І оце у них відбуваються засідання, вони там діляться певною якоюсь інформацією, якоюсь там творчістю літературною, наскільки я зрозумів. Не художньою, не одягом, а саме літературною. От. І вона виступила співавтором? Да, так, якось так от ми з нею поговорили, і я їй кажу, в мене є такі от замальовочки щодо тексту, у мене вже є готовий приспів фактично, мені треба якось далі розвинути. А до цього вона написала мені якось, чи не хочеш ти спробувати щось зробити разом. Ну, я в мене є... Ви до цього відкрити. Вона написала мені листа, що вона пише вірші. Це було несподівано. Ми якраз в цей час проробляли... переслуховували там по 50-му разу демки, які були, щоб обрати там перший стартовий сингл. Ну а що таке демки у артиста? Да? Це повний телефон, якихось там 30 секунд, хвилина, півтори хвилини, якихось награвань, наспівувань, якісь недороблені аранжування. І це ж треба все переслухати, уявити собі, що може бути, як воно може бути, як воно з'явиться. Треба все це якось продумати наперед. Не просто випустити трек Everybody Dance, а потім не знати, що з ним робити. Тому що будь-який трек, який ти випустиш, як будь-яка пісня, вона все одно, ну, у мене як у артиста є історія. І вона все одно за собою, це вплине на подальшу концертну діяльність. І будь-який новий сингл, він все одно за собою потягне попередній матеріал. І треба, щоб він ще був поєднаний якось. Ти можеш змінюватися, да? Але він має бути поєднаний з попереднім, тому що ти далі йдеш. А текст пісні можна вважати, що це ніби сценарій до фільму? Ну, текст. Звісно. Так, це є. Звісно, в піснях таке існує. Взагалі, так можна розбирати. Я як режисер театральних вистав та масових видовищ за освітою, за останньою освітою, можу сказати, що дійсно можна побудовувати, розбудовувати і розплутувати все це, і робити із цього всього ціле кіно. І в цьому фільмі можна піти будь-якими шляхами. Це дуже цікаве, до речі, запитання і спостереження.
Просто, а цікаво, ну, ви ж як виконавець, напевно, це ж треба прожити цю історію, так? І співаки часто переробляють під себе текст, ну, це пропонували, наприклад, або взагалі краще написати самому вірші, як от ви вважаєте? У нас же є співаки, от, які самі собі пишуть. Справа в тому, що у мене з цим по-різному. Іноді я бачу текст і чую музику, і або мені хтось пише текст, і я його відчуваю краще, ніж би я написав сам. Коли я відчуваю, що я можу передати щось сам, і мені це буде приємно виконувати, я це відчуваю, що це дійсно моє. Тому що іноді ж музика приходить, і тексти, і ти розумієш, що ти це написав, але це не твоє. Я пишу музику, пишу тексти, але не все я можу виконувати, бо ну, це мені не, ну, не актуально, а це для мене ну, не підходить. Та? Тобто це тоді перетворюється на іншу складову, там, на комерційну. Тому пісні можуть виставлятися на продаж. Їх купляють люди, яким то до вподоби, які то можуть виконувати. Я зараз не кажу про той матеріал, який я бачу, що він ну, нікуди не піде. Я зараз кажу про якісний матеріал, який ти створюєш. Просто ну, це може бути класна пісня. Ну ти розумієш, що вона не твоя. Просто-напросто. І тому мені іноді легше заспівати чужий текст, а іноді свій. Пісня може народитися конкретно від жіночої, ну, начебто вона від жінки. Так? Ну, як ти можеш її співати? Ну, так. Ну, це не то, що там, наприклад, тут, коли це був танок на Майдані Конго, і там «Я кохаю гриця, гриця, за те, що гриця в кишені полониця». Так? Це був наш такий прикол, типу розповідь від жінки, яка ну, там, щось розповідає. І це було весело і прикольно. Але коли і це йде романтична балада, ну, її точно не може співати чоловік. Ну, це буде дивно. Тому такі пісні я віддаю, продаю і так далі. Наскільки взагалі професія співака, виконавця, артиста може приносити гроші, купу грошей. Я не знаю, наскільки зараз в Україні живеться митцям, які здатні щось створювати, щось робити. Справа в тому, що це питання досить філософське. В сучасному світі добробут, да, прибуток, кількість і його якість, вона у кожного вимірюється по-своєму. Для когось 1 мільйон доларів – це недосяжна якась річ, про яку вона навіть боїться мріяти. А для когось 1 мільйон доларів – черговий мільйон. Це черговий мільйон і не так уж і багато. І як перша, так і друга людина, вони можуть себе в той ситуації, в якій вони є, почуватися як комфортно, так і дискомфортно. Бо у кожної людини можуть бути свої страхи або свої радості. У тої людини, якої там, вона думає, що її ніколи не буде того мільйона, вона може боятися, що не дотягне до зарплати. А у тої людини, якій це черговий мільйон, може боятися, що прийде хтось і той мільйон забере. Тому я можу сказати, відповідно, в цьому я можу сказати про себе, в той ситуації, в якій я знаходжусь зараз фінансовий, я почуваюся комфортно. Але як людині, яка над усім працює і хоче більшого, це також нормально для людей, хотіти більшого, звісно, я хочу більше. Я хочу більше грошей. Я хочу, відповідно, я їх хочу більше для того, щоб розкрити більше можливостей свого власного потенціалу. Да? Тобто, що таке більше грошей? Вони мені потрібні не для того, щоб купити собі третю машину, да? Або яхту. Бо яхту можна орендувати і покататися, як це було, друзі запросили,
Ми прекрасно проїхались по Канарським островам. Ну і більше мені яхта не потрібна, щоб вона бултихалася тут у Дніпрі. І я знав, що у мене є яхта, і вона там бовтається, і мені ще за неї там виплачує оренду, містовоя, людей, які доглядають і так далі. Не? Так само це потрібно для того, щоб, наприклад, вкласти в освіту і в розвиток того музичного терапевтичного напрямку, яке я зараз практикую досить успішно, вже почався третій рік. І мені б хотілося, щоб це була вже якась, ну, скажімо, школа, в якій я знаю, де і як було б втілення моїх ідей. Оці терапевтичні класи, класи аранжування і так далі, так далі, так далі. А на це потрібно дійсно великі гроші. Що стосується іншого, переходити на якусь більш солідну і більш круту автівку, на сьогоднішній день я не бачу сенсу, тому що я нещодавно катався на Теслі, і я зрозумів, що електромобілі – це дуже гарне майбутнє, тому мої уподобання схиляються вже на більш екологічний транспорт, економічний. І так далі. Тобто, я вже дивлюсь в цьому напрямку. Тобто, це ж підкреслюю, що на сьогодні гроші потрібні більше як інструмент, власне, як інструмент, з яким тобі треба більше і далі працювати. А я, власне, хотіла запитати, чи відчули ви, тобто, в мене питання, це було більш так підв'язане, ми останнім часом чуємо про те, що українська музика почала розвиватися після того, як вийшла заборона на російський контент, на російський продукт, тобто, там, останні 5 років. Ви відчули це на собі, тобто, збільшились ваші якісь статки, прибутки саме через це, чи воно і паралельно відбувалося? Само по собі. Тільки за рахунок квот нічого не збільшиться. Так. В будь-якому разі треба працювати. Ну, а те, що більше, дивіться, більше почало крутитися. Більше не значить якісніше. Ні, а я тут говорю, власне, про вашу присутність, наприклад, в радіоефірі, так? Ну, збільшилась прокрутка ваших пісень, да? Я так Ні. скажу. Ні? Ні. Тому що для того, щоб вона збільшилась, треба тоді просто, відповідно, більше випускати пісень. Ага. А оскільки у мене, ну, скажімо так, пісні виходять планово, і переважна більшість моїх пісень попадають на радіостанції, тим більше центральні радіостанції, це вже відбувається років 15 моєї сольної діяльності. Для мене, особисто для мене, як для артиста, в квотах я не побачив, як для себе, як для артиста, я не побачив ані недоліків, ані переваг. Я знаю, що для багатьох тих, хто довгий час не міг прорватися в радіоефір, не міг якось потрапити, достукатись, це стало шаленішим стимулом створювати багато музики. Вона не завжди якісна, але все одно цінує, якби слухач оцінює. Моя думка може не співпадати з думкою слухача. Це нормальна річ абсолютно. І для них це стало стимулом. Звісно, коли тепер приїжджаєш із-за кордону до України, додому, вмикаючи радіостанції, ти розумієш, ти в Україні. Тому що багато лунає української музики, україномовної музики. І це дуже приємно, тому що це дає поштовх розвитку літератури, це дає поштовх музикантам, це дає поштовх працювати студіям. Але, на жаль, корумпована система українська, яка проїла сам принцип авторської винагороди, збори, роялті і так далі, вона конкретно таким залізним забором, не парканом, який побудували наші владці, можна владці там на кордоні України, що там, ДНР, недобудований, не такий дряхлий заборчик, а конкретно стоїть стіна, як в «Грі престолів», яку треба, щоб це точно, що якийсь дракон прилетів і її розтопив.
Тому що поки що б'ються організації комерційні, некомерційні, рекорд-лейбли з цією системою, щоб вона почала працювати, як це працює в Європі чи в Америці, почала працювати для артиста і на артиста, а не для задоволення і для заробітків декілької кількості людей. Тому що багато роялті десь діваються, пропадають і так далі, і так далі, і так далі. Не сплачуються, не виплачуються, ігноруються, не даються і так далі. Ну, тобто, оцей закон, оця система, вона має запрацювати. Тоді вона долучиться до цих квот, і це буде поштовх. Тому що одна справа, ти отримуєш 2-3 тисячі гривень в місяць авторської винагороди, ну, після виплати, наприклад, податків. А друга справа, коли ти при такій кількості пісень будеш отримувати 20-30 тисяч в місяць. Ну так, це буде стимул додатковий. При прибутку, да, гривень. І сплачуються так само податки. Тому для будь-якого музиканта додатково це дасть стимул не тільки моральний, але й матеріальний. Доки на сьогодні, звісно, що переважна кількість артистів працюють на якомусь власному ентузіазмі. Тому що вони підробляють або десь там в IT-сфері, або там щось виймають з концертів, або це якісь спонсорські внески, або це просто юнацький ентузіазм, креативні мозги, де вони там на квартирі збираються, щось таке придумують, що потім набирає шалених обертів. Але хотілося б, щоб ця система все ж таки змінилася. І щоб все ж таки наші глядачі, слухачі, які будуть передивлятися інтерв'ю або дивляться його прямо зараз, повністю зібрати в одне ціле сказане, скажу так. Квоти повпливали на розвиток української музики дуже потужно і продовжують впливати як на розвиток, як на кількість пісень, як на розвиток індустрії. Але на загальний розвиток поки що сторони комерційної, такого дійсно прибутку, виплати роялтів, на жаль, поки цей процес, він нікуди не рухається. І що стосується мене, на мене поки що це не вплинуло, тому що на своє щастя переважна більшість моїх пісень потрапляють до плейлістів радіостанцій. І це дуже добре. Це дуже добре. Це дуже добре. Я за це вдячний радіостанціям, а вони мені дякують, кажуть, ну так, гарна пісня, що ж її не поставити. Ця ваша пісня нова, так приємно. Це початок майбутнього альбому? Так. Так? Так. Як він буде називатися? Я ще не знаю. Ще не знаєте? Я ще не знаю. Ми вибираємо якраз матеріали, працюємо. У нас є ще наступні декілька синглів. І працюємо над загальною картинкою всього. Але саме це хотілося дуже засоціювати, щоб все ж таки було так, ну, Діля, це так приємно. Діля, це так приємно. Я бажаю вам успіху, будемо чекати на альбом новий, натхнення вам, весни в душі постійної, тому що весна ось-ось вже в нас настане, тепле, і нам всім буде приємно. Дякую дуже за те, що ви дуже ретельно підготувались до інтерв'ю, і все це вивчили на пам'ять, і досить цікаві, неоднозначні і не банальні запитання. Мені дуже було приємно спілкуватися, мені хотілося ще більше сказати, але я розумію, що у нас час не може якось розтягнутися. І я дуже задоволений. Я бачу, як рівень журналістики в Україні зростає більше і ширше, і швидше, ніж квоти. Так, мене захвалили, мені так приємно. Я думаю, що ми з вами зустрінемося через якийсь час, вже, наприклад, коли вийде альбом. І ви розкажете ще більше. І більше б хотілося ще поговорити про особисте, про доньку, я не знаю, про щось таке. Але я не знаю, наскільки ви готові про це розказувати. Давайте, поки я назбираю цих емоцій, бо спочатку були коліки. Тато. Спочатку були коліки, потім зараз ми вчимося вже рівненько сидіти,
там трошечки зараз підемо і будемо розбиратися. І тоді вже розкажете, можливо, вона відразу якісь схильність до музики виявить. Це ж обов'язково має бути. Вона любить танцювати, коли я співаю. О, чудово! Все. На цьому тоді завершаємо. Дякую вам. До побачення. До побачення.